Вітаю вас, друзі, і сьогодні хотів би коротко із вами поділитися відносно стану мого здоров'я після того, як я зробив щеплення фірми Johnson Johnson в Польщі і за що я нічого не платив, ніхто мене не агітував. Я зі своєї сім'ї зробив його першим, ну тобто в сім'ї. Ну і подивимось, що буде далі. Багато є різних думок відносно цього. Ну і я всіх думки розумію. Кожен має право на висловлення, тому що є хто за вакцину, хто вже зробив вакцину, і хто ніколи в житті її не зробить, і хтось ще можливо думає. Я також частинкою того, що я захотів зробити щеплення, є те, друзі, що хотів би вам показати, як насправді, наприклад, хоча б ця фірма, якої я зробив щеплення, які дії відбуваються після того, як ти зробив щеплення. Отож, звітуюся перед вами, що мені вчора було трохи зле і я мав слабість. Сьогодні зранку мені дуже сильно боліла рука. Ну і звичайно піднялася температура. Десь дві години вона в мене була, я потім заснув і все пройшло. На даний момент я чую тільки трошки слабіще і болить рука. Ну, але це все має пройти за. Або ж післязавтра. Я вже більше не буду, друзі, агітувати про щеплення, яке я зробив. Просто коротко хотів би поділитися інформацією з тими людьми, які просили мене це зробити. Тому я ще раз наголошую, що я нікого не закликаю робити щеплення. Я хочу просто показати вам на своєму власному прикладі, як це відбулося, щоб ви знали, чи вартує вам взагалі про це думати, чи вартує когось слухати з відомих лікарів і так далі, які роблять собі агітації для того, щоб. Ви їм повірили, що вакцина це чіпізація. І, до речі, я вже можу платити оком, як замість сканера за пиво в магазині. Тому якісь плюси щеплення все-таки в Польщі є, друзі. Якщо у вас залишились додаткові запитання, ви можете написати їх в коментарях під цим відео. Також, друзі, не забувайте підтримувати канал, підписуйтесь на канал та ставте лайк цьому відео, для того, щоб більше людей знали цю інформацію. Ну а у мене, друзі, наразі все. Всім дякую за перегляд та побачимось до наступного відео.